Доброго ранку! І так, сьогодні з вами туристична агенція «Гранд Тур» в рубриці «Віта Тур». І сьогодні я хочу вам розповісти про одну з найулюбленіших мою країну – це Об'єднані Арабські Емірати. Ця країна виросла серед пустелі, випалена сонцем за 50 років. Об'єднані Арабські Емірати. Усіх нас асоціюється з розкішю та багатством. Дійсно, завдяки правлінню шейха та нафти ця країна за 50 років стала світовими лідерами. І я хочу розвіяти деякі міфи, що це занадто дорога країна. Ні, в цій країні зроблено все для туристів. Країна полюбляє приймати туристів. Ви розумієте, що тільки 5% є прибуток від нафти. Все це 95% прибутку від туризму. Країна все зробила, щоб приймати дуже велику кількість туристів. І тепер хочу розповісти вам про Об'єднані Арабські Емірати, ОАЕ, так як ми її називаємо. Що перше, це країна мусульманська. Дійсно, чоловіки і жінки окремо їздять у вагонах метро. Що не можна ще в Еміратах? Заборонено вживати алкоголь. Можна вживати в отелях. Коли ви привезете з собою, ви можете його вжити це в отелі, ніхто вам нічого не буде говорити. Але на вулиці заборонено розпивати алкоголь. Об'єднані Арабські Емірати вважаються безпечною країною для пересування туристів. Адже злочинність тут найнижча. А ще хочу сказати дуже цікавий факт. Попри спеку, в ОАЕ, Об'єднаних Арабських Еміратах, побудували найбільший гірськолижний курорт – Критий. Там підтримують температуру завжди – мінус 3. І ви можете і покататися на лижах, сноубордах, і дуже класно повеселитися у сніжки. Ви уявляєте собі, тут ви купаєтеся на морі, а тут ви катаєтеся на лижах. Sky Dubai. Звісно, це все можна зробити в Дубай, адже Дубай – це просто казкова країна. Саме в ОАЕ побудована найбільша вежа – 828 метрів, 163 поверха – вежа Халіфа. Це одне з чудес світу. Дійсно, це найбільша вежа. Уявіть собі, за одну хвилину вакуумним ліфтом ви можете піднятися на 124 поверх і побачити весь Дубай, всю красоту Об'єднаних Арабських Емірат. Кожний турист може відвідати цю вежу, піднятися. Коштує це $50 на людину, в залежності від пори часу. Якщо ви хочете побачити в днем цю вежу, звісно, це буде дешевше. Найдорожче – це вечірня пора, тому що з висоти 124 поверху ви можете побачити ще співучі фонтани. В Об'єднаних Арабських Еміратах це теж одне з таких чудес світу. А ще хочу сказати, що в Дубаї дуже багато чудес світу, але є насипні пальмові острова. Ви уявляєте, що з висоти пташиного польоту ви побачите такий у вигляді пальми острів насипний. Їх у Об'єднаних Арабських Еміратах, а саме в Дубаї, вже 3. А ще є неймовірний отель, ви, напевно, всі чули, це Парус. Любі глядачі, хочу розвіяти цей міф, що Об'єднані Арабські Емірати недоступні для відпочинку. Ні, я ще раз повторюю, що лише за 10 тисяч гривень на одного ви можете побачити цю чудову, прекрасну країну з її всіма найвищими, наймогутнішими, найтехнологіями. І подивитися, як за 50 років виросла серед пустелі така чудова країна в Сході і стала справжнім оазисом. Цьогорічна родзинка Дубаїв – це є всесвітня виставка «Експо-2020». Об'єднані Арабські Емірати готувалися до цієї виставки 7 років. Коли їм дали дозвіл для проведення всесвітньої виставки, вони підійшли до цього дуже детально. Створилися дуже багато павільйонів. А ще цікаво, що це всі павільйони еко. Коли закінчиться виставка, це буде все надано для людей, для проживання. Там багато
є будівель, є школи, є садочки, є лікарні. Експо 2020 відкрилася 1 жовтня 2021 року і буде проходити до 1 квітня 2022 року. Якщо ви будете летіти з нами, вам буде у подарунок вхідний квиток в Експо 2020. Завжди з вами туристична агенція «Грантур» і рубрика «Віта Тур».